Руслан показує, як правильно утеплювати будинок пінопластом. Майстер каже, шар клею має бути не надто товстим – до 1.5 сантиметра. Товщину пінопласту варто обирати залежно від товщини стін, каже майстер. 8 чи 10 сантиметрів – це виходить, коли зимою навколишнє середовище є холодне і мороз тиснуть, то пара виходить майже на краї пінопласту. Попередньо стіну потрібно обробити спеціальним розчином, тобто прогрунтувати. Утепляти лише частину стіни або одну зі стін майстер не радить. Якщо хата утепляється, вона повинна утеплитися кругом, і тоді виходить, що вона є в такому так якби термосі, і є ефект збереження газу, тоді виходить, уют краще є. У вашому будинку металопластикові вікна, тоді варто подбати про додаткову вентиляцію, каже Руслан. Стики між пластинами пінопласту потрібно заробити не клеєм, а піною. Чому ми тут пропінюємо? Бо який би виробник не був, тут немає такої чіткої геометрії, коли, наприклад, примикання двох. І щоб тут зменшити ніби промерзання, тобто ми запінюємо піною, вона є, так само усуває ніби ті нюанси. Майстер також радить наносити клей методом окантування. Повітря, якщо там проходить крізь стіни, воно тримається і далі не розходиться. Тобто сквозняків, піддування немає. Пінопласт – паропроникний матеріал. Крім того, він робить будівлю більш довговічною. Це підтверджують і фахівці з утеплень. В чому переваги пінопласту і що люди його більшості вибирають? Тим, що, по-перше, він легкий в монтажі, доступний ціною. Недолік є такий, що він ще може, якщо він не зароблений армовочним клеєм, він на сонці також втрачає свої властивості. Для утеплення підлоги використовують пінополістирол. Крім пінопласту, не менш поширене утеплення фасаду будинків мінеральною ватою. Найбільша її перевага – екологічність. Недоліки вати можна віднести то, що вата боїться, тобто зовнішнього середовища, тобто води. У порівнянні з пінопластом вату монтувати значно важче, каже Володимир. Однак саме цей матеріал є незамінним в утепленні дахів. Потрібно працювати в захисних рукавицях бажано. Якщо ватою працювати, тобто утеплювати дах, це вже відповідно не така вата, а м'якша вата. Це відповідно треба ще надягати респіратор і тому подібне. Крім того, вата не горить. Пінопласт же легко займистий, проте самозатухаючий. Ще одна відмінність між цими видами утеплень – ціна. Середня вартість пінопласту – 120 гривень за квадратний метр. Стільки ж, а то й більше, доведеться викласти за комплектуючі. Приклеючний клей 2, сітка 3, армовочний клей 4, кварцова ґрунтовка 5 і, відповідно, вже декор 6. Мінеральна вата разом із комплектуючими обійдеться у суму вдвічі більшу, ніж пінопласт.